Перші місця на всеукраїнському фестивалі «Станіславів Dance Festival» одразу дві групи танцюристів народного аматорського хореографічного колективу «Сварга» заполонили серця суддів та глядачів. Своїми враженнями від фестивалю юні танцівники поділилися із нами. Станіславів Dance Festival – це масштабне хореографічне дійство. Сюди приїздять танцюристи, які представляють різні стилі та жанри, аби визначити найкращих та набратись досвіду. Цьогоріч на дійство завітало кілька тисяч учасників. Був серед них і колектив «Сварга» із Коломиї. Фестиваль мені дуже сподобався, тому що було дуже багато колективів, багато нових знайомств, багато бачила, як танцюють, і також багато цінного. Це було для мене. В журі була Тетяна Денисова і Костянтин Домільченко. Також день перед фестивалем, коли виступали колективи, були сольні номери, і там був Влад Яма. Ми були дуже раді, що нас ми побачили таких хореографів. Участь в конкурсах – це для нас це як стимул до праці. Ми бачимо інші колективи, ми бачимо їхні рівні, свої рівні. Коломийські танцівники виступали у двох вікових групах у номінації «Народна хореографія» з танцями «Коломийка» і «Буковинський» і отримали два перші місця. Такий фестивальний досвід для юних танцівників не новинка. Вони вже побували навіть у столиці, де, до речі, теж здобули призові місця. Тішиться успіхами вихованців керівник колективу «Сварга» Мирослава Воротняк. Це ми вже не перший раз у них на фестивалі, це вже третій фестиваль. Цього року ми взяли перше місце в номінації «Народна хореографія». Кожен фестиваль дає якби стимул до того, щоб була робота дитини над собою, щоб вони бачили свої плюси, свої мінуси і показали себе і дивилися на різні колективи. Враження від фестивалю лише позитивні, кажуть танцюристи. Щоправда, подорожі втомлюють. Навіть дорога до Івано-Франківська не дається без труднощів. Проте на сцену усі виходять з посмішками та вірою у свої сили. Це був дуже цікавий фестиваль, ми в ньому виступали, там було дуже багато номерів. Ну, і поїздка була не дуже важкою, але там було дуже багато номерів. І ми виступили дуже гарно, зняли перше місце завдяки нашому керівнику Марсану Древні. Народний хореографічний колектив «Сварга» створили у 2006 році. Цього року святкують перший ювілей – 10 років. Зараз тут займається хореографічним народним мистецтвом близько 50 діток. Вони є традиційними учасниками концертів у місті та різноманітних фестивалів у всіх куточках України. І всюди їх сприймають дуже тепло. Враження було надзвичайно, ну такі дуже позитивні, їх не можеш передати. Мама запропонувала піти, мені дуже так, воно так вписалося в душу і дуже сподобалося. Після виступу колектив «Сварги» продовжує вдосконалювати свою хореографічну майстерність. Дітки приходять на репетиції та вже готуються дивувати нас новими танцями та постановками.